Бранниця вже пішла, вже команда не буде. Кімната чи квартира в Кропивному? Квартира. Продовжуйте судове засідання. Оголошується постанова іменем України 23.01.2020 року судді Васильківського міського суду Київської області Кравченко. Програмовши відповідним судовим засіданням в залі суд міста Васильківської області матеріалу адміністративної справи, що надійшли за Васильківською відділу повноцеговному управлінню національної Васильківської області при статті адміністративної відповідальності Кропивного Олега Миколайовича. 30.03.1967 року народження, уродженця та мешканця міста Васильківської області, вулиці Квітки Снар'яновича, 20, квартири СІПСКО-служби. За частини першої статті 130 Кодексу України про оборудження встановлення, зважаючи на складність випадкового рішення суду, пов'язане з потребою обґрунтування доводів сторін, на що може бути витрачений час, вважає за необхідне проголосити наступну про результативну частину. На підставі наведеного керуючі статті 280-185-130-247 Кодексу України про порушення суддя ухвалив положення у справі про притягнення до адміністративної відповідальності Кропивного Миколайовича за частину 1-130 Кодексу України про адміністративне правопорушення закрите на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 Кодексу України про адміністративне правопорушення у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Постанова може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності і законопредставником, захисником та терпіловим представником Київського апеляційного суду через Васильківський міський район Васильківської області протягом 10 днів не винесено постанови. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Срок пред'явлення постанови до виконання та місцевого набрання постанови законної сили суддя підпис. Повний текст постанови буде виготовлено 27.01.2020 року. Судове засідання оголошено за. Технічна дата завершена. Дякую. Якщо ви думаєте, що це показове засідання, ні, я ще тому, що подобає ідея. Дякую. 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 Дякую.